А зараз будьте обережні, нестандартний гумор. Кажуть, Джордж Лук писав космос. Отож, він – поет-пісняр Іво Бобу. Вона – поетеса-пісняреса Лілія Сандулеса. Берег любові. Іво Бобу, і не питай, Лілія Сандулесо. Іво, в нас з'явились гроші. Звідки ти взяла, Лілія, з твоєї заначки? В мене є заначка? Вже нема. От халепа, і не кажи. Чому не казати її? Тоді я буду Во Бобу, а це ще гірше. Тоді не кажи, чому. Чому? Ой, не казати бо в тебе це погано виходить. Якби в тебе рідше боліла голова, в мене б це краще виходило. Давай не будемо про це. Ти перша почала. А хто мені 30 років тому освідчився в коханні? 30 років тому я ще не робив собі хімії. В 5 класі не було хімії. Іво, тихіше, не забувай, що ми у засідці. На кого? На кота глухого. А, так, так, тихо. Іво, твій мобільний. Ти що, змінила мені рінгтона? Я тобі ніколи не змінювала. Іво, що це з твоїм обличчям? Я побрився, коли різався. Ой, навпаки. Йо. Іво, може тобі щось принести? Так, принеси на мені скіпетр. Я тобі принесла друге. Яке друге? Діабло друге. Кохана, дивись, ось одна дитина. А де інша? Інша дитина вже виросла і живе своїм життям. А я думав, ми їх вирощуємо, щоб потім експлуатувати. До речі, про дітей. Я купила нашому сину зайчика з відірваним вухом за $1000. Чому так дорого за зайчика з відірваним вухом? Так під Сталінградом відірвало. Дзинь-дзинь. Іво, ваша жінка обіцяла, що ви покажете нам її? Пройдемте, я вам покажу її. А, що це у вас в акваріумі? Голова, ноги! Це головоногий молюск. Ось жінка. Іво, а що це у вас так гавкає у дворі? Гав-гав, неначе качечка поліглот. Це півні 3-0. Друзі мої, я зібрав вас сьогодні всіх тут, щоб ви скуштували мого компоту з румбамбару. Але знайте, він діє як сильне спотворне. І завтра
І завтра ви можете мене не впізнати. Хоча я вже звик. І на завершення запам'ятайте собі на носі раз і назавтра, що щогла. Що-що? Що щогла – це буде наш тойво. Завжди забуваю. Пароль! Пароль!